Так, друзі, тільки що купівля пару мішків декоративної кори не обійшлась мені повісткою до ТСК. Не встигла закінчитися повітряна тривога в епіцентрі, як до мене під'їхав автомобіль з працівниками ТЦК та поліції. І от щодо оновлення даних через систему Резерв Плюс. Добре, що я це зробив, тому що якби не були оновлені дані через Резерв Плюс, то всі були шанси в мене відвідати сьогодні не тільки епіцентр, але й Тернопільський ТЦК і всі інші супутствуючі інстанції. Але дані через Резерв Плюс в мене були оновлені, військові облікові документи були з собою, тому ніяких, в принципі, додаткових питань у хлопців не виникло, перевірили документи і все, побажали. Бажали гарного дня. Чого і бажаю їм взаємно і йду звідси їхати чим скоріше.